Бійки за трибуну, жваві дискусії та сотні протестувальників під стінами парламенту. В Раді стартував розгляд другого читання проекту закону про продаж земель сільськогосподарського призначення. Голова фракції монобільшості наголошує, суспільне обурення в парламенті чують, однак приймати рішення слід відповідно вимогам часу. Ми хочемо, щоб українці дешево продавали, чи якщо він хоче продати, чи вони дорого. Бо дешево – це через схемщиків, це обмежене коло покупців, а дорого – це означає вільний ринок, всі, хто хоче купити, легально це купують. Спікер двічі оголошує перерву та збирає голів фракції. Однак розпочати роботу парламенту вдається лише з боями. Депутати ОПЗЖ блокують трибуну. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко – робоче місце спікера. Попри відчайдушний спротив, депутати проголосували за продовження роботи до 19:30 і таки взялися за розгляд скандального земельного законопроєкту. Однак на столі спікера більше 4000 правок. Чітка вимога опозиції та частини депутатів монобільшості – всі до одної правки мають бути розглянуті. Найменше це 3 хвилини на одну правку, якщо взяти хрестоматійно, хоча ви знаєте, завжди в житті треба більше. Нам краще зробити жорстке законодавство зараз, а потім лібералізувати з плином часу, побачивши, що можна змінити і лібералізувати, аніж дати ліберальні умови сьогодні, втративши контроль над ситуацією, і потім навіть, коли ми жорстко почнемо обмежувати, уже це не допоможе. Всупереч суспільному резонансу площину для компромісу знаходять як в провладній фракції, так і в частині опозиції. На переконання більшості депутатів, закон про продаж землі потрібен, однак точно не в тому вигляді, в якому його було проголосовано в першому читанні. Вадим Коробенко, Володимир Дзюба, Київське бюро, телеканал Д1. Парламентом проголосовано першу сотню правок. 7 лютого Рада відновить свою роботу годиною запитань до уряду, а вже наступного тижня депутати зберуться в комітетах.